Погляньмо на склянку з водою. Як думаєш, вона напівпорожня чи напівзаповнена? Відповідь на це запитання допоможуть знайти герої казки Василя Симоненка «Цар Плаксій» та «Лоскотон». Мерщій, переглядай відео. Пригадай, літературна казка – це авторський художній твір, прозовий або віршований, в основі якого лежить захоплива вигадана історія, що об'єднує елементи дійсності та фантастики. Нумо ж скоріше знайомитися з літературною казкою Василя Симоненка «Цар Плаксій» та «Лоскотон». Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозулий. Так-так, назва країни говорить сама за себе. На троні сидів цар Плаксій. У нього були плаксиві доньки та сини, і вони весь час голосили, стогнали, плакали, ревли, сльози відрами лили. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Так, мешканців країни Сльозолей змушували плакати за наказом Плаксія. Цар Плаксій – головний персонаж твору. І він не дуже позитивний. Головний персонаж – це дієва особа або образ, що знаходиться в центрі уваги письменника. Перебіг сюжету, події твору з ним тісно пов'язані. Автор подає його всебічну характеристику. Часто саме ім'ям головного героя названо твір. Цар Плаксій та Лоскотон. У назві згадано два імені. Тож і головних героїв у казці Василя Симоненка теж двоє. То хто ж такий Лоскотон? Мав він вдачу теплу і щиру, ще й лукавинку в очах. І була накидка сіра, Лоскотона на плечах. Автор протиставляє Лоскотона Плаксію. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Прочитай характеристики головних персонажів. З'ясуй, про кого йдеться. Голова його, мов бочка, очі, ніби кавуни. Це характеристика Плаксія. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух. Це Лоскотон. Поглянь на виділені слова. Назви художній засіб, який письменник використав для характеристики обох персонажів. Звичайно, пояснення одного предмета через інший, подібний до нього, за допомогою сполучників «мов», «ніби», «наче» – це порівняння. Добери епітети, які характеризують кожного з головних персонажів. Цар Плаксій – злий, грізний, жорстокий, підступний, потворний, боязливий. Лоскотон – щирий, веселий, добрий, сміливий, безкорисливий, справедливий. Як думаєш, хто з них оптиміст, а хто песиміст? Довідка. Оптиміст – людина життєрадісна. Позитивно сприймає світ. Песиміст – людина, сповнена безнадії, зневіри. Лоскотон – оптиміст, цар Плаксій – песиміст. Тобі все вдається? Поруч із головними персонажами діють другорядні. Вони виконують допоміжну роль. Плаксуни, Нудота, Вай-Вай, Плакота, Капітан Макака – вони сприяють глибшому висвітленню характеру та вчинків головних героїв. Казка «Цар Плаксій та Лоскотон» написана віршованою мовою. Вона емоційна, експресивна, має свій особливий ритм. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. Злагодженість у звучанні досягається завдяки рівномірному чергуванню наголошених та ненаголошених складів. Поглянь, у кожному рядку наголошений третій та сьомий склади. Саме це і створює ритм. Рядки мають співзвучні закінчення – риму. Час потратили дарма, лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Римуються перший та другий, третій і четвертий рядки. Добери потрібне слово із запропонованих, відновивши рядки. Був тоді у Плаксія лютий посіпака,
Віроломний, як змія. Капітан Макака. Хоч Макака був бридкий, а вона ще гірша, їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Чудова робота! Тож повернімося до початку. Песимісти, такі як цар Плаксій, скажуть, що склянка напівпорожня. Оптимісти, лоскотони, будуть стверджувати, що склянка напівзаповнена. Правда в кожного своя, а істина одна. А якою є ця склянка для тебе? Пиши в коментарях. Запам'ятай. Літературна казка Василя Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон» написана віршованою мовою. Для такої мови властивий певний порядок у будові, образність та емоційність. Вона має ритм, рівномірне чергування наголошених та ненаголошених складів. Рима – співзвучні закінчення рядків. Головний персонаж – це дієва особа або образ, що знаходиться в центрі уваги письменника. Перебіг сюжету, події твору з ним тісно пов'язані. Автор подає його всебічну характеристику. Часто саме ім'ям головного героя названо твір. Другорядні персонажі виконують допоміжну роль. Вони сприяють глибшому висвітленню характеру та вчинків головних героїв. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Українська література – це просто та цікаво.